Президенти змінюються, їхні пародисти залишаються. Як воно бути і Януковичем, і Порошенком одразу? І чому Юлія Тимошенко перекваліфікувалася в Надію Савченко? Та як реагують на жарти про себе Віталій Кличко і Олег Ляшко? Усе про політичні пародії нам розповіли зірки 95-го кварталу. Жарти жартами. Квартал 95 не втомлюється сміятися над реальними проблемами українців. Разом веселіше. Протягом кар'єри було безліч образів різноманітних. Останнім часом найяскравіший телевізійний образ – це такого дворового, м'яко кажучи, хлопця. З вами був Жека, живіть нічого, я не косяч. Малая, що ти смотриш, іди сюди, я на рамі тебе прокачу. Чим ти надихався при створенні цього Жеки, хлопця з віддалених від центру районів? Я завжди вирос в такому районі. В маленькому робочому городку Волчевській, в металургійському. Городки. У мій папа і брат працювали на заводі, і наш район називали П'яний хутор. Тому що от всі мої однокласники, половина з них пересиділа лет по 15 вже. Тому, слава Богу, наверное, що я не пішов на електрика, як просила мама, а уїхав в Луганськ вчитися іскусству, як ми захотіли з папою. От і все. Аби надихнутися і втілити цей образ, довелося поїхати кудись в київські райони, з кимось ближче познайомитись. От якраз от такі люди, які прості, які пацани з районів, які роблять отак, извините, вони якраз не дозволяють собі фамільярності. Вони спрашують, можна ли сфотографуватися, нельзя. А є люди, які статусом повыше, але вони тебе одразу хлопають по плечу, як будто ти з ними прожив уже 10 років, покрестив дітей і все остальне. Я більше, мабуть, вважаю все-таки простые слої населення, із яких сам вийшов. На сцені 95-го кварталу за тобою ось так міцно не закріпився жоден образ. Ти не Віктор Федорович, не Юлія Тимошенко. Кого з політиків тобі б грати подобається найбільше? Віталій Володимирович Кличко, да простит мене, але я думаю, що його образ виходить у мене більше всього. Я извиняюсь, у вас там опечатка. Где? В названні. Правильно писать не мифы, а мафы. Мафы Древней Греции. Я в этой теме разбираюсь. Если бы он не мочил, я бы так не делал. Ну, правда. Простите, Виталий Владимирович. Мы с вами уже просто виделись как-то. Что Виталий Кличко сказал при зустрече? Он ничего не сказал, он посмотрел в глаза. Мне этого было достаточно. Больше грати его и жартувати не захотелось? Нет, не то, что не захотелось. Я думаю, ну раз так, значит, я достаю как-то. Значит, что-то он делает правильно, что-то делает неправильно. Я указываю на ошибки. Я надеюсь, он тот человек, который... поймет хоть кто-то из вишестоящих, поймет, что нужно делать. В 17-му році намічається велика дата. Це 10 років з моменту весілля. Це буде влітку, ще не скоро, але готуватися ж потрібно заздалегідь. Да, із грандіозних событий, если получится, то мы совместим венчание и празднование 10-летнего юбилея. 7.07.17 тепер. Так, перерівно через 10 років. Зміна образу. Акторка Олена Кравець звикає до нової жіночої ролі українського політикума Надії Савченко. Олена, довгі роки на сцені ти втілювала образ Юлії Тимошенко. Коса, усі атрибути, міміка, жести. Відтепер ти інша політична жінка. Це Надія Савченко. Тут зараз багато хто відкриває своє хавало. Ну, возмущається, тобто. З приводу моїх зустрічей з Захарченком, Плотницьким, Путіним, Трампом. Я вам так скажу. Мені плювать.
Головне, що моя мама дуже рада, що я хоч з якими-то мальчиками зустрічаю. Незвично тебе бачити у цьому образі. Було легко перемкнутися. Наверное, мені вже хотілося зміни іміджа. І мені було цікаво працювати над цією ролью. Я слухала виступлення Наді круглосуточно практично, улавлювала мелодику її речі, тому що мені було важно бути похожою. І це був якийсь навіть свого роду визов самої себе. Вот, да? Такой артистический. Поэтому, ну, мне интересно меняться, и в этом, наверное, прелесть этой профессии, что ты можешь попробовать, например, новую стрижку и понять, что никогда в жизни больше ее не сделаешь. Колись в тебе була така зачіска. А, ну, був другой цвет волос, да. Ну, і була не так все рване, було таке емілірування, а тут була немножко чулка, це все було давно. Чи була реакція від Юлії Тимошенко на твою Надію Савченко? Юлія Тимошенко, є у вас реакція на мою Надію Савченко? Я не знаю, мені ніхто не телефонував. Аваков, Кличко та Янукович. Всім дісталися на горіхи від квартальських гумористів. Щоб не розслаблялися. Тривалий час у всіх глядачів кварталу ви асоціювалися з Віктором Януковичем. Пройшов час, змінилися політичні еліти. І тепер швидко з Віктора Януковича перекваліфікувалися в Петра Порошенка. Якщо раніше я грав солодкого хлопчика, то тепер повинен бути брутальним лідером. Але дійсно я трохи хвилююсь перед інтимними сценами. Уявіть собі, я вперше буду це робити з народом. Тюня, в колективі просто довірили. Сказали, якщо один збіжав, то второй пускай держиться. Ну, посмотрим. Що шукали, що, можливо, не вдавалося у образі Петра Порошенка, зважаючи на те, що до Віктора Януковича і до його манери вже звикли. А ці прагматичні, стандартні, квадратні політики, такі, знаєте, мужи, яких, ну, як, ну, однаково, не інтересно, чесно, піонерське. Вам доводилося виступати у президента минулого, у Віктора Януковича, а у Петра Порошенка виступали? Ні, Катюш, ну, вони ж є декларації заповнили. Откуда у нас, говорю, у них стільки денег, щоб купити на корпоратив квартал. Там готівки кілограми, сотні кілограмів. Значить, недостатньо. Катюша, пропало все це. Все, вже нет тих політиків, які сміються над собою, вже все просто. Ні, вже і на концерти не ходять. Я рад, що на наш квартал вже звичайні люди, наші, наконец-то, почали ходити. Вони легше, вони сміються, це як би не модно ходити, а вони від душі приходять і сміються. Тобто з ваших слів випливає те, що минула влада могла над собою посміятися, а нинішня вже ні? Я не знаю, може вони просто самі сміються над собою. Як... Дома. Без нашої сили, да, без нашої допомоги. Юрій Віталійович не ходить, хоча я думав, що буде ходити. Луценко? Звісно. Він тепер генеральний прокурор. А що, ви думаєте, генеральному прокурору не так смішно? Зважаючи на те, що вже досвід президентства у вас не маленький, вже, можливо, більший, ніж у деяких президентів, до вас піджартовують в кварталі, що пане президент? Бог милував, ні. Катюша, у мене другая штука. Я дуже багато спілкуюся з атошниками, з пацанами. А після фільму «Слуга народу» вони мене більше міністр оборони називають. Мені, кстати, це приємно. Після успіху «Слуги народу» на телеекранах після серіалу з успіхом вийшла повнометражна стрічка, де ти знову зіграв президент. Президент просить вибачення, він зараз проводить в Раді фінальні консультації. Надо бути таким ідіотом!
О, простите, я не держав. Коли дивишся на Петра Порошенка, можливо, щось, якісь риси характеру береш з нього. Может быть, когда-нибудь будет и такое кино в Украине. А вот у кого-то или у нас, но в данном случае, конечно же, нет, потому что наш герой учитель, Петр Алексеевич, точно не учитель. Вообще все другое. Вот, поэтому, ну как там, не там не, ну никак. Це зовсім друга історія. Чи нині політики нервують з приводу жартів? Тому що тобі, як нікому, можна зателефонувати, написати і висловити своє фе з приводу жартів. Стали ми в цьому смислі зовсім одинокими. Ніхто не пише, не дзвонить. Тільки Олег Валерійович. Ляшко? Нас не обходить стороною, все пише о нас в соцсетях. Мені приємно, що нас пам'ятає уважаємий великий депутат нашої країни. Хвилі шансоном Серега розряджає атмосферу своїми піснями у новому стилі. Если бы я был такой, как все, то мне от тебя нужен был бы только секс. Но видишь, я совсем не такой, как все. Сергій, давно ми з тобою не бачилися, за цей час багато різних подій в твоєму житті відбулося. Зокрема, ти відсвяткував 40-річчя. Ти все ж таки вирішив не вдаватися до забобонів і відсвяткував навіть двічі. От хочу жити, устраивать праздники собі. Получается так, что я ведь человек праздник, потому что всегда выступаю на чьих-то праздниках. Вот сегодня, допустим, в студии «Квартал 95» праздник, и меня пригласили. То есть я вот принес вам немножко праздник. А кто на твоем дне рождения выступал? Кто тебя развожал? Вот, значит, кто меня разводил? Позвонила Зеленскому, говорю, приезжай. Он говорит, ну, дата занята, извини, пожалуйста. Позвонила Могилевской, Наташа, приезжай. Ну, дата, извини, говорит, занят. Ну, короче, всем позвонил, все заняты. Потап и Настя заняты. Все заняты. Очень хотел, чтобы все они были. Посыны тебе звинуватили в тому, що ти намагався замінувати літак. Що це за історія? Всі ці новини були у російській пресі. Я просто хотів, щоб попереживали. Мені було цікаво. Будете волноватися, не будете. Волновалась ти? Ну, було цікаво. Що могло статися з Сергієм, щоб він телефонував в аеропорт у загрозою мінування літака? Це правда, неправда. Я був арештований в аеропорту Внуково, дійсно. Да, мене преса обвинила. Преса обвинила в тому, що я совершив дзвонок і сообщив о мінуванні самоліту, але, звісно ж, я цього не робив. Ну, я не сюжусь на них, вот, потому что все равно правосудие это восторжествовало. Справедливость восторжествовала. Я получил длительный пиар. Вот. Не маленький. Да, прогремел, потому что позвонили все, отовсюду звонили. Из Америки, из Франции, из Молдавии. Все вспомнили про меня. Как только все поняли, что в тюрьму я не сяду, перестали звонити, да, все, успокоїлися. Тому що тобі загрожувало... Я сказав, що ти смс-ку прийшлеш, але ти не прислав. У мене немає особистого телефону, я б написала. Тобі загрожувало 3 роки в'язниці. Я тебе даю телефон. Дякую. Домовилися. 3 роки в'язниці вже приписували. Слушай, дальше вже там покатилось, завертілось, поїхало. Для тебе приїзди в Україну пов'язані не тільки з роботою. Тут твоя вже колишня дружина, твої діти. Ти знаходиш час побачитись? Коли мені є вибір пообщатися, наприклад, з тобою, або з колишньою дружиною, то я, звісно, вибираю тебе. А з дітьми? Знаєш чому? Тому що з моєю колишньою дружиною у мене вже все було. А з тобою ще може бути, знаєш? Питання. Успіваю. І буду чаще здесь бувати. Соскучився я за Києвом. На сцені у кварталі за кимось закріпився конкретний образ, а хтось втілює різні. Є в тебе улюблений? Ну, гаїчник – це вже, мабуть, у мене второе, да, второе я. Нові поліцейські. Якось нарікали чи навпаки, казали компліменти? Як-то у мене був один раз, я нарушив, каюсь. І нічого, постояв чуть, виписали протокол, узнали, поздоровались, сфотографувались. І виписали протокол, все нормально. Цього року у вас 2 великих ювілеї. Потрібно батькам складати гроші. У 2 дітей 10-річний ювілей. Вони у вас народилися в 1 рік з невеликою різницею, трохи більше 11 місяців. Вже думали, як будете святкувати? Чесно говоря, ще про другий день народження ще не думали, а на перший день народження ми поїхали і відпразнували в Дубаї.